шановні першокурсники! Хочу вас привітати з освятою студенти та побажати хорошого навчання, всебічного розвитку, а також творчої реалізації. В стінах медичного факультету ви зумієте відшукати своє покликання та стати справжнім професіоналом з креативним мисленням. Шановні студенти, бажаю вам наснаги, терпіння, легкої сесії, щоб все у вас здавалось. Ви – майбутнє України. Бажаю вам всього самого найкращого. Дорогі першокурсники, щиро вітаю вас зі святом, освятою студенти-медики. Це дуже важлива подія в вашому житті, яка дозволить йти на шляху до мріяної професії і стати лікарем. Вітаю з Днем освяти студентів. Сьогодні ви робите важливий крок у своєму житті. Стаєте частиною великої студентської родини. Попереду вас чекають нові знання, захоплюючі відкриття та незабутні враження. Це час розвитку самостійності та цікавих можливостей. Нехай ваш студентський шлях буде сповнений натхнення, успіхів і яскравих подій. Пам'ятайте, що кожен день в університеті – це не лише навчання, а й можливість знайти нових друзів, розкрити свої таланти та визначити власний життєвий шлях. Удачі вам у всіх починаннях, терпіння та впевненості у своїх силах. Хай цей етап стане основою для великих звершень у майбутньому. Зі святом вас, дорогі студенти! Хочу побажати яскравих буднів, веселих друзів, продуктивного навчання, успішних іспитів, зданої сесії, лояльних викладачів. І нехай студентські роки вони стануть найбільш незабутніми і крутими, принесуть знання, диплом, надійну дружбу і позитивні враження. Дорогі першокурсники, як випускник, я з задоволенням вітаю вас із освятою студенти. Сьогодні ви робите важливий крок у нове життя, яке сповнене викликів та можливостей для розвитку. Нехай цей період стане для вас часом відкриттів, самопізнання та формування вашого майбутнього. Студентські роки – це час неймовірних змін і нових горизонтів. Будьте активними, цікавими до всього, що вас оточує. Не бійтесь труднощів, адже вони загартовують і дають сили рухатися вперед. Знайдіть своїх однодумців, будуйте стосунки, які підтримають вас на цьому шляху. І головне – насолоджуйтесь кожного моменту цього життя. Вітаю з Днем посвяти студенти. Нехай цей етап життя буде сповнений відкриттів творчості та нових досягнень.